Джоан Роулінг, без перебільшення, найвідоміша письменниця сучасності. Саме вона створила хлопчика-чарівника Гаррі Поттера, який приніс їй такі омріяні багатство, розкіш і визнання. А разом з тим – розчарування у собі, страждання та панічний страх за життя близьких. Писати книжки про Гаррі Поттера вона почала ще в університеті. Спочатку це була ненав'язлива писанина для себе, уявний магічний світ, куди можна втекти від суворої буденності. Перший хлопчик в окулярах, який має надможливості, з'явився, коли вона їхала в потязі додому, де від страшної хвороби помирала її мати. Після смерті матері Джоан швидко виходить заміж. Романтична натура, дівчина не одразу розгледіла украсені Хорхе Арантесі брутального, самозакоханого типа. Чоловік міг дозволити собі привселюдно її принижувати, ображати, навіть піднімати руку, а її роботу над книгою називав не інакше, як безглуздою писаниною. Донці Джоан виповнилося лише 4 місяці, коли жінка вирішила порвати з тираном. Тим більше хоч якесь видавництво нарешті погодилося надрукувати її. До цього відмовили більше десятка. А після того, як на екранах вперше з'явився смішний чарівник в окулярах, Джоан прокидається знаменитою. Написання книги, зустрічі, вечірки, знову книга. Божевільний темп. Джоан більше не належить собі. До того ж, тепер колишній не дає проходу їй, уже відомій письменниці. Чоловік навіть погрожує викрасти дитину. Джоан божеволіє від цього. А все через Гаррі Поттера, а точніше через гроші і популярність, які він приніс. Тепер життя Джоан повністю залежало від нього. Гаррі Поттер диктував їй, о котрій прокидатися, о котрій лягати, коли поїсти, коли пити чай, а коли писати. Публіка чекає, а значить треба писати, писати, писати. У такому стані, засмиканому, нервово збудженому, вона зустрічає Ніла Мюррея, який стане її наступним чоловіком. Джоан мало не впала, коли вперше підвела очі на нього. Перед нею стояв викопаний Гаррі Поттер, теж скромний, теж в окулярах, тільки дорослий. І тут починається справжнє реаліті-шоу. Вони мріяли про весілля і про медовий місяць, планували красиву церемонію, все до дрібниць. А журналісти пронюхали про їхні плани. Особливо спритні, навіть під виглядом пацієнтів, намагалися потрапити на прийом до її чоловіка-лікаря, аби тільки дізнатися подробиці. Але цього Джоан не збиралася віддавати Гаррі Поттеру. Вони скасовують заплановане весілля і одружуються таємно у вузькому колі найближчих. Джоан народжує Нілу 2 діток, і тепер її страх за життя потроюється за кожного із 3 дітей. А боятися справді було чого. Фанати, які прагнули продовження Поттеріани, брали штурмом родину письменниці. Вони підкладали записку у рюкзак старшої доньки з питанням, що буде з Гаррі Поттером далі. І навіть погрожували викрасти дітей, якщо письменниця не відповість. Джоан просто сходила з розуму. Але закінчити історію чарівника, який перетворив її життя спочатку на казку, а потім на фільм жахів, було просто необхідно. 12 січня 2007-го. В цей день вона поставила крапку і передала останній рукопис Поттеріани. Але Гаррі Поттер її не залишив в спокої. Вона досі від самого ранку до пізнього вечора відповідає на тисячі листів, проводить десятки зустрічей з бажаючими отримати права на використання образу Гаррі Поттера. І так весь час. Втім, найжахливішим стало інше. Гаррі Поттер, якого вона вигадала і виплакала, подарував їй навіть більше, ніж вона могла уявити. Шикарний маєток з прислугою, статус найбільш відомої і найбільш багатої письменниці Англії. Натомість відібрав її життя.